3 травня 2014 року близько 3000 кримських татар з усього півострова поїхали до адміністративного кордону, щоб зустріти свого лідера Мустафу Джемілєва. Тоді, нібито за рішенням російської влади, йому було заборонено в'їзд на батьківщину на 5 років. Ми увійшли на нейтральну ділянку, однак з обох боків по нам цілили снайпери. Тобто росіяни здійснювали контроль на цій полосі. Однак ми змогли туди увійти. Було дозволено наблизитись до пропускного пункту. Саме тоді, коли ми підійшли, з того боку почали прориватися кримські татари. Так, до нейтральної ділянки пройшло понад 1500 кримських татар. Автоколону кримських татар заблокували бійці російського ОМОНу, але активісти прорвалися через живий щит російського спецназу і попрямували до пункту пропуску пішки, щоб побачити Мустафу Джемілєва. Там вони зустрілися з лідером кримсько-татарського народу, якого так і не впустили до Криму. Натомість російські силовики пригрозили не пустити активістів на кордоні назад додому. Росіяни сказали, що, по-перше, зараз нас оточать солдатами, а по-друге, якщо Мустафа Ага зараз повернеться до Києва, ми дамо 3000 людей пройти назад до Криму, а якщо ні, ми закриваємо шлях. Для того, щоб люди могли назад повернутися до Криму, окупанти поставили свої умови, однією з яких була вимога, щоб Мустафа Джемілєв до Криму не в'їжджав. Заради цього лідер кримсько-татарського народу повернувся назад до Києва. Вони сказали, що ми не зможемо пройти назад, а якщо повернемось, на усіх будуть складені протоколи та проведені допити. Ми зателефонували і попросили друзів допомогти, перекрити дороги. І у Криму перекрили багато доріг. Наші співвітчизники у Криму, які не змогли приїхати на кордон, відізвалися на наш заклик про допомогу та перекривали шляхи. Після 3 травня вони зрозуміли, що кримські татари, меджліс кримсько-татарського народу, не стануть їхніми посібниками. Треба шукати інших. Я поставив їм умову. Сказав, що я зараз поїду до Києва, але вони обов'язково дозволять цим людям повернутись до Криму. Так і домовились. Потім був проведений мітинг. Пізніше питання в'їзду Мустафи Ага до Криму піднімали турецькі дипломати на переговорах з Путіним. Присутній при тій розмові очільник МЗС Туреччини Мевлют Чавушоглу потім розказав реакцію диктатора Мустафі Джемілєву. Путіну покажуть, які ми сміли. Коли тема зайшла про мою заборону на в'їзд, людину нібито підмінили. Він раптом стрепенувся, сказав, що я ворог Росії, і він не дасть дозволу на моє повернення. Після завершення дії 5-річної заборони на в'їзд до Криму, Мустафі Джемілєву знову продовжили цю заборону на 15 років. Тепер йому не можна повернутись додому до 5 березня 2034 року. Звісно, у 2034 році не буде вже на цьому світі ні мене, ні навіть цих окупантів. Але тут є ще дещо, що вони можуть зробити. Усі ми гості в цьому світі. І коли настане той день, я хотів би бути похованим у Криму. І це рішення може стати причиною того, аби не пропустити моє тіло туди. Але, як я вже сказав, до того часу все закінчиться. Події 3 травня 2014 року засвідчили чітку громадянську позицію всього кримсько-татарського народу та його небажання миритися з несправедливістю.